Без Василя Мосякіна, який загинув 16 липня у Первомайську, із 88 кандидатів, що балотуються в народні депутати, активними були 75. З 22 партій 17 агітація відбувалася через зовнішню рекламу та в місцевих медіа. Кандидати-самовисуванці організовували концерти, змагання, спілкувалися з виборцями особисто, говорить координатор спостереження громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий. В період з початку червня і по кінець липня, ну не по кінець, а по сьогоднішній день, було проведено близько 600 всіляких зустрічей, концертів, змагань кандидатами по одномандатним округам. І відповідно роботи було з точки зору як організації нас багато. Ми аналізували всю активність. Зафіксували порушення під час розповсюдження агітаційної продукції без вихідних даних. Незазначений тираж, замовник, відповідальна особа за друк. Ми зверталися до поліції, але більше до сьогоднішнього дня ця ситуація виправлялась. І наразі це порушення було усунено, в принципі, всіма кандидатами і суб'єктами виборчого процесу. На той момент це були партії найбільше Європейський Союз, Європейська Солідарність, Опозиційний блок та Опозиційна платформа «За життя». А з кандидатів ми зверталися як по агітаційній продукції Бориса Козира, Артема Ільюка, Анатолія Дворника, Анатолія Гасюка. Порушували кандидати і правила благоустрою міст Миколаєва, Вознесенська, Первомайська. В Первомайську складалися адмінпротоколи по розміщенню агітаційної продукції на багатоповерхових будинках. Агітаційної продукції Аркадія Карнацького були складені адмінпротоколи. Зафіксували порушення щодо надання виборцям товарів, послуг, робіт тощо. Кардіографом Володимира Тимошина, якщо просто я підсумовую взагалі всі звернення і що було зафіксовано, зверталося про розповсюдження ручок і блокнотів Ігора Павлова по 127 округу, було звернення по роздачі морозиво Максима Невінченого на його заході агітаційному. Так само ми зверталися по кулькам, які були розповсюджені Ігорем Дятловим на святі в Очакові з нагоди Воєнно-морських сил. Зверталася з приводу Анатолія Петрова, який встановив площадку безкоштовну, де проходила агітація. Олена Бондаренко, вона годувала пенсіонерів на протязі останніх 2 тижнів до дня виборів, це точно, різними харчами, там піцею і всім іншим. У нас була послуга надана Ольгою Покровською. Чому ми звернули на цю увагу? Тому що її конкурс «Декультура», де вона обіцяла надати путівки на відпочинок на море. Все ж таки ми розглядали з точки зору підкупу, тому ми звернули на це увагу і подзвонили, взяли коментар. Послуга Олександра Жолобецького, який організовує безкоштовні медичні огляди. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на UA Миколаїв.